Вітайте, вітайте на каналі відео Людмила Циганкова. Розмовляємо о житті, о творчості. Дійсно, я хочу запрезентувати наступний мій образ, який я намалювала на конкурс до Варшави. Назвала цей образ «Варшава елегантська». Образ намальований олійними фарбами на плотні 50 на 60. Малювала цей образ таким ужонзенням, яке ми назвали шпахля. Шпахлей. Дуже легко малюється шпахлей. Перед всім такі архітектури я малюю і пензелком, але шпахля, коли хоче показати експресію, новаторство от таких новочесних образах, дуже файно дається малювання. Можливо, кедись я вже дойду до того, що буду нагрівати на камери і показувати свої моменти творчості, малювання образів, писання ікон за очима. Наразі, можливо, із-за того, що я така активна барза, барза така експресивна, спонтанічна, і я люблю творити в уединенні, в самотності, в скупенні таким, втеді, коли я сама з собом тільки впадам в транс, транс-альфа і творжу. Барза любить творити. Творчість додає фарб до моєго життя. І по годам. По годам, як стати артистом своєго життя. От таке питання до вас. Що ви мислите? Що найважніше для чоловіка? Пшешлась, теразнішась або пшишлась? Єжелі то дотиче мені, я чоловік, який належить до третьої групи людей. Я люблю мажити, я люблю будувати цілі. Нестети пшешлось я дуже мало мислю, вспоментам, но старамся дуже бути в теразнішості. Знаю себе справи, що жити тераз, бути ту і тераз, сохам, то дуже поважна справа. І я працюю над собою, щоб цілий час дощегать то життя, яке існує зараз, щоб подивити його, щоб ціла увага була скерована на теразніше життя, на натуру, на дом, на своє оточення, на своїх близьких, на себе. І щоб в той момент моя душа, як на венці, тішилася, була задоволена, як на венці, як то мовиться, була жива. Для того, як я раджу вам навчитися, як найвенці, бути ту і тераз. І, очевидно, творити. Причому творити можна в різних сферах діяльності. Танці, співи, ринкоділа, малювання. Як я пропоную малювання. Малювання, направда, дає чоловіку таку сатисфакцію від самого процесу творення, він то дуже то відчува. Малювання потрапило, витягнуло з чоловіка все файне, що там залежало з тієї душі, і оживить то. І чоловік вже по-іному огляда на життя, на свят, доценя то життя, доценя той свят. Для того я вам мовлю, вже з цілого серця, спробуйте, як найвенці, жити ту і зараз, тішитися теразнішим життям і, очевидно, творити. Творити з цілого серця. Повезення!